Учні школи у Кам'янському вирішили почути дітей, як вони хочуть покращити своє освітнє середовище, та запропонували їм подати власні ідеї до муніципального конкурсу бюджету участі «Діти». Зголосилися три міські школи. У кожній з них перемогли по два учнівські проєкти, які вони створили самотужки. Про усіх авторів-переможців далі у циклі сюжетів «Відкритого». Минулого разу ми розказали про проєкти 37-ї школи. Нині розповімо про ініціативи 31-ї. Завдяки цьому хлопцю у 31-й школі з'являться три новенькі комп'ютери. Він навчається в 11-му класі. Говорить, коли почув про можливість подати власний проєкт до бюджету участі, не вагався. Бував, працював у практичній роботі по інформатиці, так? Було багато незручностей, застаріло обладнання, застарілі програмні забезпечення. І вирішив створити цей проєкт «Комп'ютерна еволюція». За комп'ютерну еволюцію проголосували найбільше – 40 учнів. Стільки ж голосів віддали і за проєкт «Комфортний відпочинок», над яким працювали 9 дітей 31-ї школи. Завдяки їм тут з'являться 16 яскравих диванчиків. Щоб відпочивати на перервах, тому що наші всі діти, вони сидять на підлозі. Ось, і тому нам потрібні були диванчики. Ми сиділи на всіх тренінгах, нас вчили, як розподілити кошти, куди їх вкласти. Загалом у 31-й школі створили 6 проєктів. Усі їх діти писали самотужки. Не налаштовували, що саме їм треба. Самостійно вони вибрали тематику своїх проєктів. Вчилися планувати роботу, розраховувати бюджет свого проєкту. І знаходили в інтернеті чи в магазинах ті продукти, ті матеріали, які їм потрібно для втілення проєкту. У результаті 31-ша школа до кінця року отримає 60 тисяч гривень на реалізацію 2 ініціатив переможців своїх учнів. Загалом із бюджету Кам'янського виділили 180 тисяч гривень на реалізацію дитячих ідей у 3 школах-учасницях конкурсу. Хто перший згодився, хто перший підняв руку, і таким чином визначились у нас учасники саме пілотного проєкту, і ми їм дуже вдячні, бо вони самі перші, вони робили ці перші кроки і для себе, і для нас, бо в нас не було практики, практичного досвіду, в нас була лише теорія, і мені здається, що зараз ми вже на етапі реалізації цього партиципаторного інструменту. І нам поки що все точно вдалося. Бюджет участі «Діти» у Кам'янському – пілотний проєкт. Однак його збираються продовжувати і у наступному, 2022 році, говорить Людмила Гончаренко. Планують, що і фінансування, і учасників буде більше. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».